А тепер ще 40-ва пісня «Кіт Мурко». Значить, дивіться, тут відразу той перехід, який ми робили у попередній п'єсі, бачите, оцей першим пальцем, то він відразу робиться, тобто без підготовчої ноти, а зразу «Мі, соль, соль, ля, соль». Тут додається вже «Соль, ля, тон» першим, другим пальцем. Тобто, це вже якби відчуття третьої позиції. Потім пауза і вниз. Тут не було першим пальцем, а тут уже є «Соль, мі, мі, ре, мі». Пауза. А другий рядочок вони дають якби вже без паузи. Зараз я заграю. Ре, мі, мі, соль, соль, ля, соль, пауза. Соль, мі, мі, ре, мі, пауза. Я озвучую перехід, він так десь має м'явкнути трошки. Мі, соль, соль, ля, соль, мі, мі, соль, ля, соль, мі. Тобто вони дають з'їхати в першу позицію і третій палець, оце відчуття, що було тут, а тут навпаки. Зараз на скрипці показую. І так, щоб був і розподіл відразу видно. Значить, раз у нас дві ноти, значить цілим смичком. Верхня, бачите, знов цілий, пауза. Бачите, тут вже працює верхня половина. Ще раз цей перший рядочок. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Значить, в попередній п'єсі ми працювали, бачите, вверх. А в цій вже є і вниз. Тобто ці дві точки вона вже має відчувати першу і третю позицію. А другий рядочок без паузи. І зверніть увагу, розподіл смичка так само цілий, верхня, цілий, нижня. Цілий, верхня половина. Тут і на розподіл звертаємо увагу.